Російські військові посилюють угрупування та збільшують кількість обстрілів на запорізькому напрямку, аби унеможливити контрнаступ ЗСУ, вважає військовий оглядач Дмитро Снягирьов. Сполучені Штати Америки, наші ключові партнери, надали Україні черговий транш військово-технічної допомоги. Це виключно наступальні види озброєнь. Тому Російська Федерація не може рахуватися з тим, що в найближчим часом Збройні Сили України спробують покращити не тільки свої тактичні становища на запорізькому напрямку, але й відповідно вирішити питання деокупації як Запорізької області, так і відповідно Херсон. На мою думку, ті останні події, які відбуваються в Запорізькій області, а це передасть кращого спроба до російських окупантів з району Маріуполя в район відповідно Токмака, в район Мелітополя, свідчить про те, що російські окупанти більш ніж серйозно ставляться до подібних сценаріїв розвитку.